Всемогутній, предвічний Боже, Ти створив усі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимося. Зійшли з неба своє благословення на цей транспортний засіб, на це його приладдя. Твоєю содоброю запобігливості захорони його в тілості неушкодженим, спомагай слух Твоїм, що будуть ним подорожувати, дай благодать Твою, щоб у законі Твої тут ходячи, дороги заповіді Твої зберігаючи, змоли щасливо зайти до небесної батьківщини, бо Ти Бог милостивий, щедротий, чоловіколюбний, сей Тобі славу даємо. Духа Святого, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ламалася і возила тільки з живих людей. А мотор як? Я завжди, коли посвячую такі, ну, посвятив, і одне кажу, щоб Господь Бог благословив, і щоб цей транспортний засіб возив тільки живих людей. Бо це головне. Оберігав тих наших хлопців, які там, на жаль, мусять боронити мир, спокій. Сонце наше, мирне сонце тут нам. Просимо Господа Бога, чим скорше, бо то все закінчило.